Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні! Сьогодні хочу показати вам свій акваріум. Як я намагаюся удосконалити сам акваріум і відшліфувати догляд за ним. По-перше, хочу вихвалитися вам, що я маю отаке придбання. Як вам краще показати, воно все висвітлює, і зараз скло акваріуму у таких краплях води, бо я випробувала оце своє придбання. Ось бачите, стоїть баночка, набрана дистильованою водою, і туди розміщений ультразвуковий зволожувач повітря з функцією туману. Для чого я це зробила, то я вам зараз розкажу. Бачите, в акваріумі в моєму 99% вологості і 22,3 градуси температура. Така вона була завжди. Завдяки тому, що на дні акваріуму набрана вода, далі насипаний гравій, насипаний кварцит, інше каміння. Зверху то все вкрито різновидами нашого українського моху, ну а подалі по дну розміщені рослини. Але за цей час, що я маю цей акваріум, тобто з весни, я вам вже розповідала, що в мене є багато шишок, які я набила. Особисто то це в першу чергу те, що не догледіла і не працював оцей вентилятор. Це звичайний вентилятор комп'ютеру. Зараз він розташований отак. Я підвішую тут таку, знаєте, ниточку, бо коли він працює, то не видно, як машуть лопасті. А от коли звисає ниточка, то я бачу. Вже, як я казала вам, я маю досвід, як вентилятор перестав працювати, і в мене загинули рослини саме від того, що тут дуже тепло і дуже волого, 99%, то рослини почорніли і повідпадало все листячко, і погнило коріння. То декілька рослин звідси мені прийшлося викинути. Але зараз я вже стежу за цим і придбала саме оцю штучку. Ви знаєте, для орхідеї важливою частиною гарного розвитку, а особливо квітування, має розбіжності між денними і нічними температурами. Невеличкі розбіжності получаються за рахунок того, що звисає отак над акваріумом лампа, яка б вона не була, але якщо підставити отак руку, то вона трохи пригріває. І поки працює лампа, тут температура нагрівається десь так, ну, на 2 градуси. Вночі лампа вимикається і температура падає, але не падає вологість. І це не дуже гарно, бо корінці повинні, окрім того, що вони п'ють вологу, вони повинні дихати. Тож повітря повинно бути трохи більше і корінці повинні трохи підсихати. Доставати для поливу орхідеї мені дуже незручно, бо, ну от, знаєте, як засуну туди руку і достаю ті горщики, обов'язково якийсь із горщиків поламаю або уроню, і, ну, рослини травмуються, це не гарно. Тож я хочу зробити щось таке, щоб в мене завжди було волого, щоб полив був не лише по корінцям, але й по листям. Особливо, ну, от мені хочеться, щоб дехто ще й отак висів, а оті горщики, вони висихають, вологості атмосферної їм не вистачає, що, то все рівно приходиться їх звідси доставати. То що ж я купила оцей зволожувач, він недорогий, він працює від сеті через адаптер, небагато з'їдає електрики, і тим паче, що включати я його буду не на довгий час, ну десь може на півгодини, годину. Як тільки акваріум мій набирається
вологістю, тобто я бачу, що, що скрізь нього вже нічого не видно, я його вимикаю. Це я так гадаю, що буду робити в подальшому. Вимикаю і буду відкривати на ніч оцю кришку, скляну кришку, буду відкривати, щоб заходило сюди повітря, зменшувалася температура і зменшувалася вологість. Потім зранку треба це все закрити. Вологість за рахунок того, я кажу вам, що тут набрана вода на дні, дистильована вода. Пологість знов підвищується. Коли мені треба полити орхідеї, я буду знов ставити оцю баночку і отак оприскувати. Бачите, я вже включала, бачите, листячка мокре. Я бачу, що воно вже набралося вологі. І ну, от як бачу краплі, то мені якось, знаєте, спокійніше. Тут в мене зараз розташована ще така гілочка хуї на вкорінені. Вона з мілкими листячками і квіточки в неї будуть мілкі, тож спробую поки вирощувати її тут, подивлюся, як вона буде оплітати. Якщо вона буде слухняною дівчинкою і рости так, як я хочу, то вона тут і залишиться. А ні, то прийдеться їй доставати, як і оці монетки, які заплили все, отут навкруги, все заплили, то, як я вам вже казала, я їх тут пообрізала, поубирала, знов залишила трохи, ну, для розпліднення. Тож, зараз бачу, що рослини мої почуваються набагато краще, бо уважніше стежу за ним. Он кинула туди ще декілька частинок від своїх домашніх рослинок. Подивлюся, вони мініатюрні, подивлюся, як вони будуть почуватися. Бачу, що Софронітіс сернуа заквіт. Он, бачите, як вам показати краще його квіточку. Він заквіт. Звідси він ніколи не достається. Він зростає в горщику із коркового дубу. Там трохи моху, трохи кори. І обкладений цей горщик також лісовим мохом. Він не достається. І як я бачу, якщо він квітне, то йому тут гаразд, як ви гадаєте. Це перша рослина, яка заквітла в цьому акваріумі з першого дня. Це не те, що я його поставила сюди вже з підрісшою псевдобульбою. Ні, саме цю псевдобульбу він виростив в акваріумі, і саме ця псевдобульба в нього заквітла. Тож, сірнуа тут буде жити, це вже точно. Отак, методом тику і випробуються, і вишукуються різні способи вирощування. І особливо, кажу ж вам, мені дуже хочеться, щоб нічого звідси не доставати. Ви спитаєте мене, як їх вдобрювати, то рослини, які ростуть в мосі, на дні, вони не вдобрюються. Я вважаю, що їм вистачає добрив і в мосі, все ж таки мох має такі властивості відмирати і віддавати органічну їжу для корінців моїх рослин. Ті рослини, які звисають, то ті я вдобрюю, але не часто. Десь так може 1-2 рази на місяць і потроху. Саме, знаєте, ну, капаючи на листячко або оприскуючи листячко, або дістаю горщик і трохи тримаю його у добриві. Зараз я включу цей приборчик свій, і ви побачите, як гарненько оце все обволокується туманом. Ось так набрана водичка, встромлений приборчик, і вода починає випаровуватись. Завдяки вентилятору вона отак розповсюджується по всьому акваріуму. І через деякий час, майже через декілька хвилин, в акваріумі нічого не буде видно. Воно буде все вкрито отаким мілким туманом. Бачите, як вентилятор гарно розповсюджує оцей водяний пил, цей туманчик. Єдине, що мені не подобається, що краплі на склі осідають
лише з одного боку, за цього. Тож мені або треба трохи вентилятор в іншу сторону повернути, чи перемістити його і банку сунути десь сюди, або час від часу, зараз вона стоїть тут, а потім поставити її з тієї сторони. Єдині складнощі, то це є те, що немає куди її тут поставити, бо скрізь ростуть рослини. Але над цим ще треба працювати і треба думати, що робити. Цей фаленопсис приготувала, хочу на коряшку, на якусь пробкову, і розмістити його також десь отут. Тут в мене ось є ще один маленький фаленопсис. Бачу, що йому тут не до вподоби, також його треба перемістити. І там подалі в мене ще лежить один, зовсім манюнький. Он, бачите, поки ми з вами розмовляємо, все вкривається туманом. Ось пройшло 3 хвилини, і як бачите, вся ємкість скрита мілким туманом. Тож тепер я вимкну цей зволожувач, і до вечора він буде стояти ось так, гарно зволоженим. А на ніч я відкрию кришку і подивлюся, що з моїми рослинами буде коїтись в подальшому. Я хочу, щоб в моєму акваріумі були рослинки лише дуже мініатюрні, майже мікроорхідеї від 1 сантиметру до 10 у дорослому стані. Велетнів я тут бачити не хочу. Ось такі в мене новини із мого акваріуму. Дуже прошу вас, мої підписники, мої друзі, у кого є бажання і хто вирощує таким чином свої орхідейки, будь ласка, діліться своїм досвідом. Якщо можете, скидайте мені відео про свої акваріуми, як ви їх облаштовуєте, як ви за ними доглядаєте, бо разом і тільки разом ми наб'ємо якомога менше шишок і збережемо більшу кількість рослин. Єдине, що я усвідомила, що місце для дендробіуму Кутберсоні тут немає, бо йому тут не подобається. В акваріумі можна вирощувати лише теплі або помірно теплого утримування рослини. Холодникам тут не місце, їм тут з вологістю гарно, але зажарко. Отак майже сів туман, на склі осів. Гарно мати акваріум, але, знаєте, оце неподобство. Треба часто хоча б цю лицеву витринне скло протирати, мити, бо, як бачите, все рівно і пил, і від води, хоч і використовую дистильовану воду, але все рівно залишаються п'ятна. А це ж все ж таки, знаєте, ну, хочеться підійти отак і тішитися гарним виглядом своїх рослин. До речі, дуже гарно пішов бульбофілум фростії. Ну, зараз його не видно. Тож, гадаю, що навесні, може, іще якусь мініатюрку придбаю. Я не хочу гібридів з магазину. Я хочу видові, природні орхідеї. З ними цікаво, це заводить. Бо, знаєте, вирощувати в домашніх умовах такі рослини – це дуже, так, знаєте, класно. На цьому в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Тримаємось, українці. Все буде Україна. Слава нашим ЗСУ. Слава героям!